відкриваємо сьогодні виставку невідомих робіт Марії Примаченко, а також її сина Федора і онука Івана. Я вас там і на нас всякі продлюки, що ми там не робимо. Марія Примаченко допомагає світові відкривати Україну, тому що коли світ бачить ці роботи, люди теж розуміють, що Україна – це не лише Чорнобиль, це не лише війна, Донбас і Крим, це не лише наші проблеми з реформуванням країни, а це ще й фантастичні люди, це романтичні люди, це абсолютно фантастична природа. І теж це дуже важливо для нас таке відкриття України світом. І ми потроху хочемо показувати, але з правильними людьми. От, наприклад, я одразу ж підтримала ініціативу Олександра Харченка зробити таку виставку. Я одразу думаю, треба брати цей момент і показувати також роботи Івана, тому що я знаю, наскільки це класний художник. Має бути щось таке непоказане світу, щось таке з якоїсь такої історії. І от дуже мені було якось сумно дивитись на ці роботи, які ніде не виставлялися і лежали там собі такі віднесенькі. Я думаю, от люди зможуть якось по-новому відкрити Марію Примаченко, тому що ми знаємо, що Марія Примаченко, вона писала до своїх робіт такі віршовані тексти. Там з якимось таким іронією, з якоюсь там такою філософією. Я ще хочу на півдрусей підійти. Це прекрасно. Там воно щось було, якось називається. Порушник, так.